Плетуть сітки у режимі нон-стоп. Дніпровські волонтери влаштували п'ятиденний марафон з виготовлення маскувального плетива для ЗСУ. Мета – створити резерв захисного мережева весняних кольорів. Плетуть не вперше. На камуфляжних сітках собаку з'їли. Своїми лайфхаками поділилися з нашою Ніколь Савченко. Волонтерка Альона працює дизайнеркою, та робота волонтерству не завада, розповідає дівчина. До марафону долучається, як тільки з'являється вільна хвилинка. Каже, для неї участь у заході – це особисте. Приходжу майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Ми плетемо сітки тут, допомагаємо Україні як можемо, тому що найбільше, що ми можемо допомогти, ну, принаймні, я як людина, яка не може донатити великі гроші, у якої брат в ЗСУ, єдине, що я можу робити, це плести сітки і розмовляти українською мовою. Бажання допомогти – річ хороша. Та допомагати теж треба правильно, говорять волонтери. Перш ніж підпускати новачків до сітки, для них влаштовують майстер-класи. Основа в нас йде синтетична. Тканина в нас для сітки йде із хлопку, щоб вона не була важка. Аби сітка не провисала, а зайві шматочки не стирчали, треба й стрічки правильно нарізати. Для них найкраще заготувати шматочки тканини довжиною метр та шириною 8-10 сантиметрів. Стрічку ми складаємо навпіл, потім ми робимо надрізи з цієї сторони для зав'язки. Два надрізи. Потім ми робимо крок 8-10 сантиметрів. І надрізаємо під 45-градусним кутом, щоб в нас сформулювалися так звані листячки. Потім ми цю стрічку перегортаємо і розділяємо ці кусочки навпіл. Ось і стрічка готова. А щоб сітка не просвічувалась, стрічки волонтери вплітають за спеціальною технікою – зигзагами. Спочатку ми зав'язуємо на ось такі два прямих відрізки тканини. Потім ми збираємо цю полоску у клубочок так званий і продаваємо в кожну клітинку. І робимо в узор змійки. Тутешні волонтери – досвідчені плетільники. Вже навіть власну підбірку помилок зібрали. Дуже часто роблять гірлянди, дуже багато пропускають клітинок і з цього тканина провисає. Ще не бажано стягувати сітку, тому що вона йде стандартно 5х4, а якщо ти її стягнеш, вона буде 4х3. І вже вона нікуди не піде. Багато буває, що одного кольору багато стрічок наплели, і вони дуже яскраві і помітні з дронів. До марафону сплетіння сіток доєдналися 15 студентів та курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Допомагаємо і волонтеримо, скажімо так, як тільки чи можемо. Дитячі будинки, притулки для тварин, та багато чого ми допомагаємо, тому що насправді волонтерський фронт, як на мене, також є дуже важливим, оскільки саме волонтерський фронт частково допомагає наблизити перемогу. Влаштувала п'ятиденний марафон громадська організація «ДОІД». «ДОІД» – молодіжна платформа. Її мета – розвиток потенціалу української молоді. Та з початку повномасштабної війни до просвітницької діяльності додалася ще й волонтерська. Плетіння сіток триває з 12 по 6. Можемо збільшувати час в залежності від потреб, якщо є багато запитів для військових. А так плануємо зробити резерв мінімум 4 сітки, щоб коли буде перший запит, одразу відправити і потім вже в режимі нон-стоп далі виготовляти відповідно до запитів. З початку повномасштабної війни команда «ДОІД» сплела понад 10 маскувальних сіток різних розмірів для 4 сезонів. А ще виготовила більше 1000 окопних свічок для наших захисників. Охочі долучитися до доброї справи та взяти участь у камуфляжному марафоні можуть, написавши на сторінки організації у соцмережах. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».